Так, всім привіт, ребята. Хочу показати. Збираю ягоду. Бля, комарі заїдають. Кошмар. Дивіться, що твориться. Просто капець. Дивіться, яка урожайна ягода виходить. Ось. Ось такі кустики. Ось так. Багато ягоди. Можна назбирати багато. Тут трохи я вже позбирав. Зараз вам покажу. Що назбирав я сьогодні. Оце. Десь вже з півчаса я тут лазю, поки знайшов ягоду. Ось трохи маю вже без листочків. Ось така ягода. Маю таку ягоду, теж дуже смачна. Фу. І маю такі грибочки, теж дуже класні. Дивіться, які. Зараз покажу вам даже. Комарі заїдають, кошмар просто. Який грибочок гігант. Просто. Просто бомбезно. Просто бомбезно. Ось так, ягода збирається, вроді би сказати, зі сторони легко, але не дуже легко. Во-первых, треба її знайти, цю ягоду. О, дивіться, що яка ягода тут росте теж. Ось так. Збираю я ось цим ковшиком, беру віточку в руки і чик, ягодка падає. Берем цей ковшик. Висипаем сюда. Так. Ну, трохи протрушим. Листочки, бачите, випадають самі. Ось так. Трохи протрусили. Що випало, що руками зібрали. Ягода чистенька. Ось такий збір ягід. Цікавий. Проблема. Заїдають комарі. Невозможно просто знаходитись. Просто заїдають. Прям таке чувство, що їх тут цілий рій літає і зразу всі насідають. Ось така ягодка. Трохи повибирати ручками. Трошки так. І буде чистенька. Ягідка. Водяться тут і кліщі, змії, павуки і все, що хочеш в цих лісах. Навіть читав, що водяться і ведмеді. Ну, слава Богу, поки не зустрічав ні одного. Ні змію, ні ведмедя. Ось так. Не всі листочки випадають, тому що для них прикріплені листочки. І все. Ой, і розсипавши. Бачите, як не дуже й хорошо. Ще й треба збирати звідси. Такий гарний тут мох росте, як коврик. Так, да, комарі заїдають просто по несколько штук сідають на. Ладно, то таке. То не страшно. Тих пару штук ягід впало. Не збираємо більше. Так. Вроді мазався, але нічого не допомагає від комарів. Не знаю, може я купив таке средство від комарів, що нічого не допомагає. Так, ну, все, друзі.
Ось така краса, так воно все виглядає. Далі можна піти подивитись. Заїдають якісь грибочки. Ой, кудись заліз. О, дивіться, які грибочки ростуть. Це теж якийсь такий, дуже згнивший, бачите, його з'їло. Щось з'їло, якісь черв'ячки. Ось так в лісі все виглядає. Сам ліс такий. Дивіться, під ногами просто ростуть ягодки. Які гарні, треба теж зібрати. Багато тут цікавого можна назбирати. Ягодки. Вон теж ягодка. Для компота чи так поїсти. Я думаю, можна. Хочеться знайти білий гриб. Я щось поки не бачу. А що тут було, непонятно. Обрізали гілки. Вже все погнило. Знайти грибок, але поки не бачу. Страшно ходити по цих, звісно, кущах. О, дивіться, ще якийсь гриб росте, і не один. Тоже такий красивий. Ну, тоже вже поїли черв'яки його. Ось. А це трохи помоложе. Не такий поїдений, ну, а пахне як. Ну, не буде його брати. Так, що тут ще є цікаво? Бачите, попадали дерев'я, гілки, камні. В камнях, по-моєму, живуть змії. Страшновато ходити. Ну нічого. Вон якийсь, дивіться, який грибочок росте. Ух ти. Молоденький. А пахне як. Це я заберу. Ось так. Дуже багато камнів, кам'яниста тут порода, скали і все таке. Так, ну поки. А, вон дивіться, ще якісь грибочки є. Дивіться, який гриб росте. Ой, тут і ягода є хороша. Ну вже теж його з'їли. Я навіть не знаю, що. Може його так з'їсти, які черв'ячки, але його з'їли. Так, ну в принципі, друзі, буду закінчувати збирати ягоду, бо треба щось назбирати. Ягода росте, ягоди багато попадається. Буває, об'їдають якісь тварини. Понятно, вони теж люблять. Ух ти, дивіться, який гриб. Це грибок такий цікавий. Не знаю, а ну напишіть в коментарях, що це за гриб такий може бути. Так, друзі, буду йти. Треба збирати ягоду. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайк.